Ці світлини зроблені приблизно рік тому. На них Оксана сяє усмішкою. 40-річна жінка при надії. І в грудні 2015-го вона народить дівчинку, яку на честь батька назвуть Олександрою. Вона дуже хотіла, вона бредила замуж вийти, дитину другого родити. Утім, радість від народження дитини була нетривалою. Між Оксаною та її на 9 років молодшим чоловіком пробігла чорна кішка. Як от родився дитина, він став пити, постійно з усіма ссорився. А ще чоловік почав бити дружину та свого пасенка-підлітка. Ну, там неприємності було, вона в міліцію заявляла, а реакції ж немного. За півроку тортур життя стало геть нестерпним. Оксана вирішила розлучитися. Много раз видели, как она плачет. Постоянно были крики, даже во дворе, в подъезде, у них дома. И он постоянно на нее кричал, она постоянно ходила вся в слезах, боялась выходить на улицу. Подружжя почало мешкати окремо в червні. Втім, дати родині спокій Олександр наміру не мав. Кілька разів на тиждень сімейний тиран нагадував про себе. Угрожав і по телефону, і приходив к ней домой, угрожав, що він, типу, не дасть нормальної житті. А того вечора геть п'яний Олександр перейшов від слів до справи. На крик закривавленої жінки з мертвою донькою на руках повибігали всі сусіди. Вона зайшла із-за угла дома, занесла дитину і почала кричати не своїм голосом. Він її вбив. Жахіття сталося в парку. Там Оксана зустрічалася з чоловіком, аби обговорити розлучення. Олександр почав нещадно бити дружину, а потім ногою вдарив візок із дочкою. Восьмимісячна Саша випала, вдарилася головою об асфальт і померла миттєво. А її маму із тяжкими травмами ушпиталили. У неї на лице відбивна сплошна синя-бордова була повністю. Ні глаз, ні носа, нічого не видно. Ще, мабуть, і зуби вибиті. Вона єле розмовляла. Нелюда, який скоїв розправу над родиною, упіймали за кілька годин після злочину. Та цю справу слідчі поки коментують дуже обережно. Подозреваемый задержан. Открыто криминальное провадження за статтею 115, часть 2, то есть умышленное убийство несовершеннолетнего. Батька, який убив власну дочку і занапастив життя дружині, можуть посадити надовічно. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.